За постановою Кабміну, яка набула чинності 1 січня 2016 року, сталися зміни у наданні українцям послуг з реєстрації бізнесу, нерухомого майна, земельних ділянок, місця проживання громадян. До 30 квітня ці повноваження в нашому місті повністю передадуть фахівцям муніципального центру послуг. Порядок їхнього надання зміниться. З метою ефективного проведення цієї роботи міський голова своїм розпорядженням утворив відповідну робочу групу. Першочерговими її завданням є відпрацювання у мінімальні терміни заходів з реформування роботи муніципального центру послуг нашого міста для виконання цих змін і новацій. І перш за все з метою якісного обслуговування мешканців Кривого Рогу. Відтепер створюється державний реєстр речових прав на відповідному веб-порталі, доступ до якого матимуть лише спеціалісти. Поки повністю не налагоджено нову систему, у фахівців досі є чимало запитань, але поступово всі налаштовуються на новий формат роботи. Згідно цього закону і постановки Кабінету міністрів, ми до 30 квітня повинні передати повноваження органам місцевого самоврядування. Розробили ми графік поетапно передачі цих повноважень. На сьогодні створюється відділ державних реєстраторів при міській раді. Нових фахівців прийматимуть на роботу за конкурсом, а потім вони проходитимуть навчання. Також розширюють повноваження нотаріусів. Зміняться терміни реєстрації та вартість послуг. До речі, 60% від цих зборів йтимуть до місцевого бюджету, 40% – до державного. Змінився і термін усунення недоліків у зібраному пакеті документів. Раніше було лише 5 днів, тепер 30, що полегшить завдання і для реєстраторів, і для громадян. Поки налагоджують нову систему роботи, послуги з державної реєстрації майна, нерухомості, місця проживання паралельно надаватимуть і в управлінні юстиції, і в центрі муніципальних послуг.